10-й і останній день відпустки починається у нас ось так. Потрібно доробити теплицю. Залишилось, в принципі, небагато, я так вважаю, але зараз як почну робити, то самі знаєте, там це, те, там те, і ще займе цілий день. Зараз додаю розкоси, вчора не встиг, хочу ще кілька розкосів для міцності додати. І я думаю, що в принципі можна буде зашивати плівкою. Буду далі показувати. Каркас, в принципі, готовий. Такий вигляд він має. Пододавав розкосів. Стоїть, в принципі, міцно, без ніяких питань. Вже дістав плівку. Зараз буду розгортати, пробувати накидати її, що воно скаже. Такий вигляд вже має наша майбутня тепличка. Вже почали прикручувати брусками плівку. Плівку як змогли, так і натягнули. Сьогодні вітряна погода, як на зло. Як той день, коли потрібно щось робити із плівкою, вітер просто здуває. Це залишилась плівка сюди на боки. Зараз тут ще не прикрутив з цього боку. Зараз саме цим буду займатися. В принципі, плівка доволі таки щільна, порватися не повинна. Я думаю, що буде непогано. Працюємо далі. I'm
Ось так завершилася моя відпусточка. Сьогодні завершення 10-го дня. Завтра зранку вже їду в частину. Що я зробив за вчора і за сьогодні? Ось таку теплицю. Давно мама просила. Розмір, кому цікаво, 6х4. Поки що ще не доробив, тому що нема часу. Уже, хай вибачають, ще буде вікно, ось тут ззаді, в цій центральній частині. Тобто ця плівка виріжеться тут, де вікно, для того, щоб вентиляція була. Так, з цього боку. Все, в принципі, з підручних матеріалів. Стійки там зі старого будинку розбирав, залишились. Ці рейки колись дуже давно купував, працював із деревом там в одній сфері. І вони якби ушні були, я їх купував. Їх в мене багато було. Багато куди вони. На чому я зупинився? Трішки мене перебили. Показую всередині. Зараз. Це тимчасовий замок. Сюди потрібно щось придумати нормальне. Це поки що. Так. Такий вигляд має всередині. Тимчасово так поки що термометр висить, тому що ще буде другий шар плівки. Поспілкувався з людьми, які цим займаються більш-менш професійно. Порадили відразу із внутрішньої сторони робити другий шар плівки. Тобто тут буде ще одна плівка. Ну, я її зараніше купив, але не маю часу просто відразу її прибити. Чи прикрутити, чи прикласти, не знаю, як це сказати. Як хочете, так і думайте. Також була куплена сітка затіняюча. Тобто спочатку на даху буде сітка, потім другий шар плівки. Також треба, мабуть, з півдня мінімум витратити на це все, щоб його це все прикрутити. Також була встановлена вже бочка для води. Купив звичайну бочку, знайшов недорого. Вирізав верх, тому що вони є з кришкою. З кришкою було дуже дорого, купив звичайну, без кришки. Помив, вона була від миючих засобів. Хлопці займаються якимось там виробництвом. Сюди вріжу кран. Тобто можна буде як з відра набирати, так і підключитися без роз'єм для того, щоб шлангу можна було кинути, якщо буде потрібно. Тобто сюди водичку набрав і все, і далі вже поливаєш. Чи можна було поставити, наприклад, поливалочку набрати. Можливо, замала висота, але після того, як вже зроблю другим шаром плівки, можливо, трішки піднімлю для того, щоб кращий тиск був, але сильно не піднімеш, тому що, можливо, якесь добрива потрібно кинути, перемішати, щоб в мене мама нижче зростом, ніж я. Мені то зручно, а мамі це вже і так високо, скажімо так. Тому, самі розумієте, щоб на стільчик не ставати. Ще на майбутнє потрібно буде зробити поличку. Поки планую одну, тобто там з цього боку чи з цього, думаю, для того, щоб розсада, яка в касетах, щоб її сюди виносити із будинку, для того, щоб вона закалялася перед посадкою в ґрунт. Тобто будуть вікна відкриватися, буде і ця розсада, що тут закалятися, і розсада в касетах. Хто що може підскаже цікавого, буду радий почути. Ось такий вигляд наша майбутня тепличка має. Все, так скажемо, роблю по маминим забаганкам. Так, всім дякую за увагу. Зараз іду ще трішечки попрацюю в гараж. Далі буде. Ось так і закінчилася моя відпусточка. 10-й день підходить до кінця. Заїхав своїм білим драконом. Зробив малесеньке ТО, тобто попідкачував колеса, подивився, чи нічого не відпадає. Долив масла двигун трошки. Поприбирав в салоні. Помив килимки, вчора помив зовні. Був на мийці. Тобто підготував до дальніх поїздочок знову ж таки. Синій стоїть, нічого йому сьогодні, на жаль, не робив. Брешу. Дістав з нього килимок, ну як дістав. Дістав зі складу, повністю його віддраїв, зараз залишив, щоб він сох, сьогодні хотів встановити, але бачу, що він не встигне висохнути, тому залишаю і так. Та й таке, всім дякую за увагу.